Знову призерка. Колекція медалей тернопільської веслувальниці Івани Дяченко поповнилася новими нагородами. На чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до 23 років, що відбувся у Познані, спортсменка посіла третє місце. Змагання дуже складно пройшли, бо спочатку відбувалася п'ятисотка. По власній дурості, те, що не допрацювала до фінішу, не попала в фінал на 500. І це розчаровує дуже сильно. Емоцій дуже багато витрачено на розчарування фактично тою гонкою. Але все одно треба було зібратися на 200 і показати себе, і все-таки вийшло. На змаганнях міжнародного рівня дівчина вже не вперше. Для Івани це вже четверта медаль юніорського чемпіонату Європи. Минула Європа пройшла трошки успішніше, ніж ця, бо я минулий раз привезла 3 медалі. В цей раз і навіть на тій самій дистанції, де я здобула цю нагороду, бронзову нагороду, минулий раз я здобула срібну. Тому трошки розчарована, але при цьому дуже щаслива те, що все-таки у мене є медаль. Веслуванням тернополянка займається вже 7 років. Отримані нагороди, переконує, дають їй впевненість в тому, що вона працює не даремно. Головна мета, взагалі, чого я веслую, найкраще на рахунок взагалі спорту – це вигравати. Мені дуже подобається вигравати. А так, взагалі, у нас, я вважаю, що у нас найкращий спорт, бо він літній, по-перше, літо – це круто, всі люблять літо, мені здається. Повітря, природа – це дуже круто, вода поруч завжди. Серед професійних мрій Івани – здобути призове місце на Олімпійських іграх. До своєї цілі вона готова сміливо та цілеспрямовано веслувати. Це найвище моє спортивне досягнення на даний момент – друге місце з Європи.